Сьогодні один ліквідатора, ми приходимо до людей не з пустими обіцянками, а з реальними справами. Сьогодні вже відремонтовано дах, відремонтовані інженерні комунікації. Вже на завершальному етапі діагностичне відділення, фізіотерапевтичне відділення, реанімаційне відділення та операційне відділення. Замінюються вікна, замінюються санвузли. І ми в подальшому будемо виділяти кошти для того, щоб комплексно підійти до ремонту цієї лікарні. Адже це питання не тільки соціальних гарантій, це питання справедливості. Окрім ремонту цієї профільної лікарні, ми виділяємо фінансування із обласного бюджету на те, щоб забезпечувати лікування пільгове чорнобильцям, для того, щоб забезпечувати санаторно-курортне лікування. Також виплачуємо фінансування, одноразову допомогу до днів Чорнобиля. В цілому на Харківщині ми багато приділяємо уваги відновленню і будівництву комплексів, а також лікарень, зокрема. Ми паралельно із ремонтами оснащуємо устаткуванням і обладнанням новим, сучасним. Сьогодні у цей заклад також було передано функціональне і новітнє обладнання для того, щоб укріплювати. В подальшому ми вже почули деякі побажання лікарів і будемо на наступний рік закладувати фінансування і закладувати ті плани, які нададуть нам можливість поступово змінювати ситуацію в усіх лікарнях, не тільки обласного центру, а й всіх районах Харківщини. Привезли вже новий апарат. Привезли новий апарат. Він вже у вас настроєн. Ми його, так, настроїли. Ми хотіли, щоб був апарат з трьома датчиками. То, що ми хотіли, нам ми і отримали. Тепер же краще діагностику можна зробити. Ну, звісно. Ми дуже раді. Спасибо вам. І я рада, що у нас все виходить. Будемо продовжувати. Два сертифікати на нове обладнання. Тому дай Бог, щоб ніколи не ламалося. Чтобы у вас всегда было хорошее настроение, с которым вы встречаете пациента, у пациента всегда было хорошее настроение, от вас уходить. Сегодня мы получаем новый аппарат ультразвукового исследования и видеофиброгастроколоноскоп, то, что было крайне необходимо нашим пациентам. Мы работали на аппаратуре, которая и морально, и физически устаревшая, 70-х, 80-х годов выпуска. Поэтому мы очень благодарны и областному совету, обладминистрации, лично губернатору за такое внимание, которое было оказано этому лечебному учреждению.